Вітаю глядачів із Днем закоханих. На 9-му каналі прогноз погоди і я, його ведуча Юлія Бублик. Що чекає на Дніпро у четвер, 15 лютого? У Височині буде хмарно, хоча і без опадів, а термометри коливатимуться від 3 градусів морозу до 0 за Цельсієм. Вітер дмухатиме зі сходу, сила його поривів сягне 9 метрів на секунду. Тиск атмосфери тим часом триматиметься у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі четвер також похмурий. Надвечір тут іще покрапає дощик, а після сутінок вулицями ковзне туман. Температура на півдні області – -1, +2 градуси. Вітер – 11-метровий. В Кривому Розі та Жовтих Водах його пориви слабші – до 9 метрів на секунду. Увечері тут очікуються опади і щільний туман. Видимість на дорогах при цьому не перевищуватиме 1 кілометра. Діапазони температур у цих регіонах наступні. 1 морозу, 1 тепла матиме Кривий Ріг. У Жовтих Водах передбачається 2 з мінусом, 0 за Цельсієм. Це чи не єдині міста області, де не буде за високого атмосферного тиску. Тим часом на півночі області хмарно, але без туману і дощів. Вітер зі сходу тут набуде 8-9 метрів на секунду, а термометри зафіксують вночі 3-2 градуси нижче нуля. У день повітря прогріється до 0 та 1 із плюсом. І на поточну годину це всі прогнози синоптиків. Не чекайте нагоди чи Дня Святого Валентина. Щодня даруйте тепло серця один одному. І морози та негоди вас оминатимуть. Зі святом, друзі! Щасти вам!